Як тримати спинку і ставити ніжку невпинно, систематично, на кожному занятті і кожному учню не втомлюється повторювати хореограф. Ритми молодості – так називається унікальна школа танців, де вже 7-й рік викладає Олексій Матвієнко. Танцювати я починав як самостійний танцюрист, потім я танцював у парі, ну а потім мені сподобалося те, що коли ти працюєш з другими людьми, з дітьми, ти ще, тобі це допомагає удосконалювати своє мистецтво. А особливість цього колективу полягає у відсутності обмежень за віком та фізичною підготовкою. Абсолютно всіх своїх учнів Олексій називає хлопцями та дівчатами. Та по-дитячому весело, на жаль, буває не завжди. І повним складом, а це 80 чоловік, колектив збирається не на кожне заняття. Мені часто дзвонять, що не можуть приїхати на наше тренування, тому що вийшли. А стало зле трошечки, і вони не можуть приїхати. Це тяжко бачити, да. Ми боремося з віком. Усупереч життєвим негодам, занепадати духом тут не прийнято. Олексій всіляко підтримує підопічних, виступає разом з ними на сцені і щиро захоплюється їх наполегливістю. Адже кожний учасник колективу власною працею доводить, що вчитися ніколи не пізно. Коли ми готуємо концерт, це десь місяць, це праця зранку до пізнього вечора. І ніхто навіть не сидить, всі працюють, всі танцюють. Мені вже багато, 71 рік, вже 72-й пішов. Сюди приходять, і в тому числі і я, ті люди, які, по-перше, дуже люблять музику, це по-перше, так? Дуже люблять рухи, а коли рухи правильні, скоректовані тренером, та ще під музику, то це вже зовсім велика насолода. Він для нас ідеальний, таку можливість підійти до кожного. До кожного школяра взяти його на буксир, пройтися з ним в танці, переставити навіть ногу. Це неправильно, а так правильно. Так що Олексій у нас це незамінний хореограф.